Вітаю вас, друзі! Маємо прекрасні наслідки після вчорашньої атаки на Москву та Московську область українських безпілотників. Та сама нафтоналивна станція Солнічногорська у населеному пункті Дурикіно, і я не жартую, майже повністю вигоріла. За даними осінтерів, із 4 резервуарів лишився тільки один, але я впевнений, це тимчасово. Можна іще говорити про кінетичні наслідки українських атак на Москву та Московську область, але набагато приємніше дивитися на інші наслідки, когнітивні, точніше на те, як ниють москвичі. Боже, это очень страшно, это очень страшно. Я в таком шоке, я впервые испытываю такой страх. Ми із вами вже бачили, як росіяни не хотіли їхати із Криму. Бачили, як росіяни не хотіли їхати із Туапсе, а тепер бачимо, як росіяни не хочуть їхати із Москви. Мы идем к машине и уезжаем отсюда нахер. Все люди стоят в подъезде, все прячутся под подъездом. Російські експерти збентежені. Вони не розуміють, що стало причиною атаки, але здогадуються, що, можливо, безпілотники запускали із території України, але це поки що не точно. Тимчасово жива пропагандистка Сімоньян, яка кілька разів вже брала Київ та перемагала усю Україну, бідкається, що доводиться її дітям слухати вибухи та спати у коридорі. В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. A few moments later. Летят беспилотники. Неприятно, страшно. Мои дети, которые месяц уже спят в коридоре. І я маю нагадати, що не так давно Російська Федерація прийняла нову ядерну доктрину, згідно із якою масова атака українських дронів, а росіяни кажуть, що вони тільки збили більше 1000. Так от, згідно з їхньою доктриною, новою масова атака дронів може спричинити ядерну відповідь, у зв'язку із чим у прес-секретаря Владимира Путіна Пєскова запитали, що він думає про те, що Російську Федерацію атакують. І він сказав, що, в принципі, нічого страшного не відбувається, і з Російською Федерацією можна робити усе, що завгодно, але тільки не погрожувати їй. Вот есть у нас эти мощные бомбы, и что? Ядерную державу, оказывается, можно и покусывать, и кусать. Ну, смотрите, но ядерной державе нельзя угрожать. Нельзя угрожать ее существованию. Погоджуюся. Давайте обійдемося без погроз. Давайте просто будемо допомагати українському війську знищувати російських окупантів у промислових масштабах. Нам зараз дуже потрібні саме ваші 2 гривні на русоріз. Якщо кожен підписник мого каналу закине по 1 гривні, ми зберемо 2 мільйони 100 тисяч за один момент. Тому долучайтеся. Тим паче, що ваші донати потім конвертуються у прекрасні дрони, які відривають російським окупантам пики, палять залишки їхнього транспорту тощо. Усі реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Я маю також дуже невтішну статистику. Лише 50% із тих, хто дивляться мої випуски, підписані на канал. І мене це дуже засмучує. Зробіть це. Підпишіться негайно, якщо досі цього не зробили. Якщо ви раптом не знали, то ніякої успішної атаки Сил безпеки та оборони України учора на Москву та Московську область не було, бо російська армія усі атаки отразила. Минувшей ночью и сегодня утром силы ПВО отразили один из самых массированных налетов украинских беспилотников за все время спецоперации. Сначала об отражении массированной атаки украинских дронов на столичный регион. Жодна українська атака на російську столицю не могла бути успішною в принципі. Це нереалістично, тому що росіянам вже ж не просто так вимикали мобільний інтернет. Правда ж? Я правильно понимаю, что сегодня наш противник всех оповестил, всех жителей Подмосковья и Москвы, оповестил о том, что они очень даже себя комфортно чувствуют при блокировках мобильной связи в России. А он СБУ
Летает по белым спискам, по ходу дела. Я гадаю, оцей москвіч розповідає фейки. Не може такого бути, адже якби дійсно була атака українських дронів та ще й успішна, то тоді б москвічей повідомили би про це. Ну, щонайменше були б сигнали повітряної тривоги, але москвічі та мешканці Московської області повідомляють, що нічого такого не було. Ніхто їх не попереджав про дронову безпеку. Ни одной смс-ки от МЧС о том, что что-то случилось, какое-то предупреждение или сирены. Ничего нам не поступало. Тому що нічого насправді не було. Не було ніяких безпілотників. Це усе якась там політика. А хто вважає інакше, той іноагент. Не було ніяких дронів. Це просто, знаєте, такі специфічні метеоумови. Погода така. Льотна. И жутко мне стало, когда дочь проснулась и меня спрашивает: папа, а что это? Я ей говорю: гром, молния, ложись спать, все хорошо. А она мне говорит: но ведь небо чистое, нет туч, нет облаков. А я ей говорю: ну вот такие вот погодные условия у нас. Вот такой вот гром бывает среди ясного неба. Усі росіяни повинні запам'ятати. Спеціальна військова операція йде за графіком, за планом. Ніяких атак на так звану Російську Федерацію немає. Бо якби була би така серйозна відповідь, росіянам нічого не загрожує. Безопасность нашей Родины надежно гарантирована. Але усе ж таки деякі москвичі здогадуються, що щось іде не так, щось відбувається у Москві та у Московській області. І коли вони пишуть про це у соціальних мережах, кляті українці, які не хочуть співчувати росіянам, беруть і пишуть гадості у коментарях, ви уявляєте? Расчеловечивание. Написала сегодня пост в Threads про то, как у меня рядом в Подмосковье упала ракета, и я написала просто пост о человеческом страхе. Так на меня столько говна вылилось, что это не просто про даже бомбежку и смерть, а это про то, как человек теряет человечность. Дорогі українці, я закликаю вас губити чоловічність і для розчеловечування закинути негайно по 2 гривні на русоріз. І ще одна росіянка, яка точно хоче дискредитувати Російську Федерацію, записала відеозвернення до Владимира Путіна та до Володимира Зеленського. І одразу видно, що вона старалася вивчати мову метрополії, тому що додала українські субтитри. Уважаемый Владимир Владимирович Путин, правительство Москвы, Московской области, господин Зеленский. Пам'ятай, чужинець, тут господин українець. Господин Зеленский, я хочу сообщить вам, что россияне, мирные жители страны, не начинали войну, так как не имеют прав, оружия, причин для развязывания войны с другими государствами. Та невже? А хто ж тоді починав війну проти України? Лабубу? Рептилоїди? Складне запитання. Але відомо точно, що ніякої війни немає. Це фейки, тому що Російська Федерація не голосувала за війну. І тому її треба припинити. Але припинити, звісно ж, повинна Україна. Бо ніяких ударів по Україні немає, а москвичі чомусь страждають. Состояние войны правительством Российской Федерации не объявлялось. Согласно Федеральному закону 61 от 31 мая 1996 года, статья 18. Новостей об атаках на территории Украины на данный момент в новостях отсутствует. По крайней мере, у меня. Ніякої війни немає, але її треба припинити, тому що бити по так званій Російській Федерації – це незаконно. Статтю закона покажіть, по которой можна бомбить Москву. Прошу провести переговоры между президентами России и Украины о сложившейся ситуации и о завершении конфликтов на территории России и Украины. Так как, согласно статье 80 Конституции Российской Федерации, президент России Владимир Путин является гарантом прав и свобод человека и гражданина, которым на данный момент выступаю я от своего лица в своем видеообращении. Ви знаєте, дорогі друзі, я, звісно, не експерт і можу помилятися, але у мене є деякі припущення щодо ймовірності того, що росіяни починають про щось здогадуватися, конкретно москвичі. Вообще, конечно, печально то, что до Москвы начали долетать дроны. Так москвичі узнають, що війна йде. Ну ви тільки подивіться на оцього зет-пропагандиста, який живе у тимчасово окупованому Донецьку. Тимчасово живе. Він точно хоче дискредитувати Російську Федерацію і особисто Владимира Путіна. Адже давно відомо, немає ніякої війни. Російська Федерація ще навіть нічого не починала, але вона може узяти і почати воювати от буквально із понеділка. Вы ведете эту войну с нами уже несколько лет, вы большие молодцы, красавчики. С сегодняшнего дня мы вступаем в войну, которую вы ведете с нами уже несколько лет. Мы же ее не вели.
Мы продолжали вести специальную военную операцию. Вони продовжували проводити спеціальну військову операцію, але тепер починають здогадуватися, що Україна діє нечесно. От коли росіяни ракетами, авіабомбами та шахедами били по українських житлових будинках, то це було чесно. А коли Україна почала бомбити Москву, це нечесно. Так не можна. Невозможно воевать по-честному с теми, кто и победить, с теми, кто долбит твои мирные города, с каждым днем все сильнее и сильнее. Учора російські експерти у студіях федеральних телеканалів довго думали, розмірковували, у чому ж справжня причина українських атак на Москву, яких насправді ніколи не було. І от російський генерал-депутат Картополов таки здогадався. Причина полягає в тому, що Україна нібито програє на фронті. Есть еще одна причина, почему они летают так далеко и часто. И причина это в том, Владимир Владимирович, что вы начали, проблемах противника на переднем крае. Звісно, у України вистачає проблем на фронті та й в цілому у війську, і ці проблеми будуть вирішуватися, але постає питання, якщо дійсно ми б'ємо по Москві, бо у нас такі серйозні проблеми, тоді чому росіяни досі не узяли Київ? Именно поэтому наш верховный главнокомандующий, наш президент 9 мая на пресс-подходе сказал, что виден уже конец. Я дуже перепрошую, завчасно маю вам принести свої вибачення. Я ніколи не хотів бути вульгарним, але маю повідомити цьому генерал-депутату, що це не той конець, про який він подумав. А конец именно в том, что Сосать долго приходится. Але загалом ми з вами дуже помиляємося, коли радіємо українським атакам на так звану Російську Федерацію, тому що ніхто не здогадувався, але росіянам ці атаки навіть вигідні. Це сказали на російському телебаченні, там же не можуть брехати. Вигідні, тому що от європейці думають, що ми будемо використовувати гроші, які отримуємо для оборони, а ми використовуємо їх для нападу на так звану Росію, і тому точно треба продовжувати. Ну, я думаю, пускай дальше делают, потому что ущерб действительно минимальный, хотя жаль, конечно, что погибают люди, но при всем при этом на Западе чем больше будет таких уколов, тем больше будет возникать ощущение, что мы даем деньги на одно, тратятся они на другое, а цели преследуют третьи. Слухайте, мені подобаються ось отакі висновки на російському телебаченні. Чим більше Україна здійснює атаки на територію так званої Росії, тим більше до росіян приходять розумні думки. І далі отаких розумних думок ставатиме також більше, бо українські атаки наростатимуть. Так вот, количество таких ударов будет расти. Расти, расти, расти и расти. Росіянам було би варто задуматися про припинення війни проти України у такому випадку, тому що далі для них буде тільки гірше, гірше і гірше. Але ні, вони вирішують продовжувати війну. Вони роблять величезну помилку. Вони й далі атакують наші міста. Цієї ночі під масованою російською атакою було Дніпро. На жаль, є постраждалі. І Владимир Путін і його оточення перебувають у максимально відірваному від реальності неадекватному стані, тому продовжують наполягати на тому, що Україна має ще й свої війська вивести зі своїх територій. Президент Зеленский должен отдать приказ вооруженным силам Украины прекратить огонь и покинуть территорию Донбасса, покинуть территорию российских регионов. Вони так говорять, наче вони перемагають. Але Російська Федерація досі не досягла жодної зі своїх стратегічних цілей. Та й самі росіяни сумніваються у тому, що Російська Федерація перемагає, навіть попри те, що на російському телебаченні одночасно наступають на 150 напрямків. Ежедневно не менее 150 направлений, где мы движемся вперед, от нескольких сотен метров до нескольких километров. У росіян є деякі тактичні успіхи, це правда, але зараз їхні темпи просування найгірші із 2023 року і несуть вони втрати колосальні за кожен метр просування на українській землі. І нести росіяни повинні втрати іще більші, а ще вони не зможуть просуватися, якщо у них не буде, наприклад, ніг. І для того, щоби саме так і ставалося, наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали іще 130 нових FPV. Сили оборони України отримали від спільноти Стерненка 20 дронів із програми секретного русорізу і використовують їх для ліквідації ворога. Слава Україні! Ми, бійці 419-го окремого батальйону безпілотних систем, висловлюємо подяку спільноті Стерненка за надані нам пташечки.
Слава Україні! Героям слава! Ми батальйон безпілотних систем «Апачі» 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ України. Щиро дякуємо спільноті Стерненка та особисто пану Стерненка за надані 50 дронів, які допоможуть ефективно знищувати окупантів. Слава Україні! Бажаю міцного! Окремий загін безпілотних систем спеціального призначення Національної гвардії України. Дякую спільноті Стерненка за надані нам 20 цифрових дронів перехоплювачів. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! На жаль, росіяни будуть іще тероризувати нашу країну, будуть бити по наших містах, будуть атакувати житлові будинки, тому що вони терористи і не збираються припиняти війну, але їх можна змусити зупинитися, продовжуючи удари по їхній території, будучи у війську або для війська та максимально допомагаючи силам безпеки та оборони України.